16 березня в Мелітопольському будинку культури залізничників пройшов зональний тур щорічного обласного конкурсу творчості патріотичного спрямування «Спадщина». В ньому взяли участь понад 60 солістів та колективів із Мелітополя, Мелітопольського, Якимівського, Приазовського та Веселівського районів. Конкурсанти виступили в різноманітних номінаціях, таких як «Українська народна пісня», «Авторська пісня», «Пісні народжені АТО» та інші. Яскраві танцювальні композиції та потужні вокальні дані учасників з Мелітопольського району не залишили байдужими жодного глядача у залі та викликали у присутніх вир емоцій. Мелітопольський район представив на зональному турі 10 номерів. Всі наші учасники посіли другі місця, а учениця Вознесенської гімназії «Орієнтир» Аліна Подоляк завоювала перше місце та отримала путівку для участі в фінальному концерті, який незабаром відбудеться в Запоріжжі.